Юрія Куцина, жителя села Калини, знає усе Закарпаття. Цей чоловік організував у своєму дворогосподарстві етнографічний музей, який щороку поповнює новими експонатами. Але про це поговоримо пізніше, у наступному випуску. Зараз же про екзотичних тварин, яких також приїжджі туристи можуть побачити, завітавши в гості до сім'ї Куцин. Це колумбійські золоті фазани. Вони живуть у Колумбії. І я був там, і мені полюбилися, і я виходив на слід, щоб так і так, що мені доставили такі. Ну, а це індійські павліни, які розкладають хвіст. Тут пара у нас однолітні, а то друга пара, вже 2 роки їм минуло, вони вже почали нестися. Тут в'єтнамські кури породи хік-хок. Несуться вже, яйця відрізняються трошки від наших, самі вони відрізняються, вони морозостойкі, вони всі одіті пір'ям. Так пан Юрій за життя відвідав 76 країн світу. З різних держав і територій привозив не лише сувеніри, а екзотичних птахів, насіння різних культур. Вирощував лимони, мандарини, банани, кава своя, інжир, ну, зараз 26 років, продавав саженці на 4 райони кругом. Наразі ж, каже, на це не вистачає ні сил, ні здоров'я. Тепер вирощують традиційну українську городину для себе та тварин. Ми їх кормимо і кукурузу, пшеницю, ячмінь, сонячник, сіємо шалату їм даємо, шалату вони їдять, цибулю вони їдять, все. Ну, доглядати, кожен день їм треба давати свіжу водичку, свіжу їду, зелені їм кожен день. Спеціально ми посіяли тут на огороді шалати, вони дуже то люблять зелені їсти. Подружжя запевняє, тварини повністю пристосувалися до життя у гірських умовах. Потрібен лише постійний догляд, чим пара і займається. А приїжджі туристи та й прості краяни не можуть на птахів надивитися. І в гостях у пана Юрія набутися. Адже на перший погляд, звичайне дворогосподарство є справжньою етнографічно-екзотичною знахідкою, про історику-культурну частину якої – музей Калини. Дивіться у підсумковій програмі «7 днів».